Добре. Що? А як тобі холостяк? А що холостяк? Ну як? А глянь, як бігає біля той рижий. Глянь, як бігає. І не задихався, глянь. 3 години бігає і не задихався. Ні, то ти глянь, уважніше глянь. Біля такої рижої можна трошки побігати. Ну то біжи звідси. Біжи з хати, щоб я тебе не бачила, ти спринтер. Далеко не забіжиш. Чого ти завелася? Бо ти мені печінки починаєш виїдати. А нічого я не виїдаю. А ти не виїдаєш. Не можна було просто як люди поговорити, про що, ні про що не було. Та люди не включають під час сексу СТБ. Ти закриєшся чим? Слухай, може я це? Ніяких 50 грам. Добре, тоді давай я вип'ю ту таблеточку, ми ще раз. Давай. Ну що? Ну то я вдіну таке декольте, як в той рижий. Тобі треба таке во. Іди від мене, чуєш?